У селі Микитинці урочисто відкрили та освятили дошкільний навчальний заклад номер 25 «Янголятко». Будували його 3 роки спільними коштами міста і села. Раніше батькам доводилось возити своїх дітей у міські дитсадки. Тепер у жителів Микитинців є свій дитячий садок. Це дуже важливо – дитину готувати до школи, до першого класу. І ну, для нас наразі так, це дуже важливо. Те, що у нас є можливість недалеко від місця проживання мати можливість ходити тут в садочок. У дитсадку створили всі умови для належного виховання та навчання дітей. А також зібрали такий колектив працівників, щоб для дітей цей заклад став другою домівкою. Ми підібрали, я надіюся, вже такий колектив, таку групу людей, які дійсно теж є моїми однодумцями і будуть робити все, щоб от наука, яка тут буде здійснюватися, щоб виховання, яке в нас буде, було не гірше родинного виховання, маминого виховання. Тут працюватимуть 10 вихователів, 6 помічників вихователів, а також технічний персонал та кухарі. Загалом близько 40 осіб, каже Галина Сич. Садок розрахований на 110 місць, але цьогоріч сюди приймуть 134 дитини. Село чекало дуже довго цей дитячий садочок. І для нас дуже важливо, для міста Івано-Франківська, що ще один, це вже 7-й дитячий садочок, відкрився в місті Івано-Франківську. Потреба надзвичайно велика, дітей стає все більше і більше, жителів міста стає все більше і більше. І ми спільними зусиллями сільської ради Микитинців, міської ради, все-таки нам вдалося збудувати цей дитячий садочок. З міського бюджету кошти виділили не лише на будівництво дитсадка. Заклад утримуватиметься за кошти міського бюджету.